Доброго ранку. В ефірі «Поділля Центр», інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Сьогодні вночі, повідомляє старший інспектор управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому зафіксували три водія, що керували автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 42 виклики. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили 27 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося 6 дітей – 4 хлопчика та 2 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 3 кг 550 грам, найменша – 2 кг 800 грам. Презентація третього літературно-публіцистичного альманаху «Південний Буг» відбудеться сьогодні у приміщенні Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи, розповідає заступниця директора закладу Елла Холміцька. За її словами, до збірки увійшли твори 45 українських та іноземних авторів. Випуск приурочений до Дня героїв. За словами Елли Холміцької, на презентації будуть присутні члени редакційної колегії альманаху. Захід розпочнеться о 15:00. Гурти «Скай», «Танок на Майдані Конго» та «Оторвал» – головні хедлайнери цьогорічного фестивалю «Rock and Boog» у Хмельницькому. Про це розповів начальник міського управління культури та туризму Артем Ромасюков. За його словами, триватиме фестиваль з 24 до 26 травня у парку «Молодіжний». «Рок-бух» у нас зростає в масштабах, тобто у нас три сцени, біля 40 гуртів, ну, концерти на великій сцені, концерти на другій сцені, сцена діджейська, гарні фудкорти, багато гарної української музики, гості з Швеції та гості з Італії. Тобто ми продовжуємо рок-н-бух робити в форматі міжнародного. Маємо два гурти, один з Італії, інший з Швеції, тому запрошуємо усіх. Хмельницькі каратисти Олександр Типець та Альона Вересняк готуються до відбіркових змагань на чемпіонат світу у столиці Японії. Тренер спортсменів Іван Шимків повідомляє, Японська федерація кіокушінкай карате встановила квоту для учасників. З України в Токіо виступатимуть троє чоловіків. І за це право змагатися на чемпіонаті світу українські каратисти боротимуться у Києві. Квота у української команди – 3 чоловіки, 3 чоловіків. І на цьому чемпіонаті, який буде у Києві 8 червня, буде відбиратися двойка спортсменів, тому що в нас є один спортсмен, Журавель Анатолій, який, по суті, виборов собі місце в збірні вже наперед, і ми його не будемо навіть запрошувати на цей чемпіонат. А ті хлопці, які попадуть в фінал на цьому чемпіонаті з України, вони попадуть в Японію на чемпіонат світу. Від нас у Хмельницького готується на цей чемпіонат Тимоті Олександр. Стосовно жінок, каже Іван Шимків, то японські організатори запрошують на чемпіонат світу не збірні країн, а збірні континентів. Хмельничанка Альона Вересняк – кандидат на участь у чемпіонаті світу в збірній Європи. Так, каже Іван Шимків, наприкінці червня їй треба буде пройти відбір на турнір у Празі, де змагатимуться приблизно 30 каратисток в абсолютній ваговій категорії. Жінкам треба пробиватися, наприклад, у нас у збірну команду Європи. І цю збірну команду Європи, щоб попасти, треба на протязі попередніх 2 років перед чемпіонатом набрати рейтинг на міжнародних стартах. У Альони зараз останній шанс попасти на цей чемпіонат – це, власне, змагання в Празі. Тому що вона в Будапешті не змогла прорватися в вісімку найкращих. І там відібралося 8 найкращих, і ще 6 чоловік буде відбиратися на цьому чемпіонаті. І це одна категорія, вона відкрита. Тобто Альоні при її 52 кілограмах найбільше прийдеться змагатися із 70-кілограмовими дівчатами. Іван Шимків нагадує, чемпіонат світу з кіокушінкай карате проводиться раз у 4 роки. Тому вважається найбільш престижними змаганнями у цьому виді спорту. Це була остання інформація на цю хвилину. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. На все добре.